8 серпня 2014 року. З вказаними засобами зв'язку я прибув в населений пункт Многопілля. Це була вихідна точка для штурму Іловайська. В задачі мої входило це організація зв'язку між тими підрозділами, які задіювалися від нашої частини. Там знаходилась на правому фланзі блокпости нашої частини, мінометна батарея і та бронегрупа, яка виходила щоденно на штурм Іловайська. Це основні такі підрозділи, з якими я здійснював зв'язок і управління. Продовж з 8 серпня починались штурмові дії по Іловайську. Вони проходили кожен щоденно, але, на жаль, спочатку вони були безуспішні, і вже пізніше, я так можу помилятися в числах, але десь з 18 серпня, коли прибув батальйон «Донбас», їм вдалося змінити ситуацію, і наші підрозділи з 18 числа вже, це підрозділи Національної гвардії та Міністерства внутрішніх справ, змогли пробитися до Іловайська і зайняти там територію до залізнодорожної станції. Це залізнодорожне полотно, там розподіляє місто на половину. Серпня на населений пункт Многопілля вже було нанесення, в нашу сторону вже було здійснено вогневий наліт артилерійський, досить таки потужний. Якщо до того по нам відбувалось вплив артилерії, він був незначний і він був неточний. Навіть ми вже привикли до тих розривів мін і вже не лягали, не падали. 24 числа був масований обстріл, я його прочувствував на собі особисто. За той день у нас було багато втрат. І з того стану, з того часу, з 24 серпня, вже стан справ під Іловайськом досить погіршився. На початку операції Іловайської, це на початку серпня, відчувався сильний піднесений дух всіх бійців. Вже ми дивились сводки і розраховували, що вже бойові дії от-от мають закінчитись. Ми розуміли, що ми досить успішно просуваємося, опору значного ми не відчували. На 24 серпня, вже на наступний день, ми відчули вплив артилерійської зброї, яку по нам було випущено. Різні були люди. Хтось займав там позиції, хтось окапувався, хтось панікував. Всі люди різні. Більшість військовослужбовців — це були мобілізовані. Тобто їх упрекати в якомусь в трусості чи в чому ще, я скажу, неправильно. Ті хлопці, які служили раніше, ці були, ну, більш, скажімо так, врівноважені. Ще хочу зауважити, що російські війська, які там були присутні, порушивши всі можливі там міжнародні конвенції, вони були без знаків розпізнавання. Вони використовували наші знаки розпізнавання, підрозділи МВС і Національної гвардії для розпізнання один одного, на кожну операцію домовлялись і намотували скотч. Або на каску, або на бронежилет, або на рукава. І визначеного кольору. Червоний, зелений, білий. Росіяни цю інформацію володіли, і вони також обматували свої руки білим скотчем. Тільки була різниця, яку ми вже з'ясували пізніше. Вони обматували ще одну ногу цим скотчем. Тобто воно в засоби оптики його не видно, а вони між собою друг друга ідентифікують. Це теж є підступність військових дій. Це більше від місцевого населення, які бачили і розповідали, що такі-то, такі-то, або якісь фотографії скидали. З нашої сторони, я не думаю, щоб якийсь самоубійця там залишався і розповідав щось росіянам, в надії, що він звідти вибереться живий. Мінометна міна не вибирає там, виборку не проводить. На нас виходила колона ворожої техніки, яка була відбита за допомогою протитанкової рапіри МТ-12 пушка. Тоді було знищено 3 машини росіян, були захоплені російські автомати АК-100. Це я їх бачив вже на особисті очі. Колона розвернулася, відійшла і по нам продовжувався вплив артилерії. З'явились безпілотники, які раніше не бачив.
коли ми починали відкривати по них вогонь зі стрілецької зброї, знову ж таки наші спроби продушувались вогнем мінометної батареї ворожої. А вже 29 числа була сформована колона, вищим керівництвом було прийнято рішення на вихід з Іловайська. Вже в наших підрозділів не вистачало важкого озброєння, були втрати офіцерів. Керівництво, наприклад, у нас була мінометна батарея, яка вже свої функції виконувати не могла за відсутністю боєприпасів, які підвозити вже не було звідки, і відсутність там вже офіцерів, і старшого офіцера батареї, і командира батареї. На початку виходу ми досить сильно розраховували на зелений коридор. Це було і в інтернеті прописано, і в засобах масової інформації. По мобільним телефонам хлопці цю інформацію читали. Наше керівництво запевняло, що воно робить все можливе для того, щоб нас вивезти. Але вже під час самого виходу була команда генерала Хомчака, що виходимо по-бойовому. Я чув по радіостанції всі перемовини, які там, можливо, не всі, частину, які проходили з представниками Російської Федерації. Вони придумували якісь умови. То вони вимагали йти іменно цим шляхом, то вимагали йти без техніки. Потім вже доходило до того, що і без техніки, і без зброї. Ну, звичайно, ми не могли залишити техніку нашим ворогам, зброю нашим ворогам. Було прийнято рішення виходити по-бойовому, я це можу підтвердити. Звичайно, що не кожен солдат отримав цю команду, виходимо по-бойовому. Не в кожного солдата є можливість, не кожен можна забезпечити засобами зв'язку. Команда була видана по засобам зв'язку. Я її чув, командир мій Півоваренко також її чув. 29 числа в складі колони ми вирушили на населений пункт Агрономічне, далі полями, і вже в самому Горбатенко, вроді таке село, я можу помилятися в назві. Перша машина наша була підбита. Спочатку, коли ми виходили з многопілля, пройшовши десь пару кілометрів, я особисто спостерігав позиції російських найманців. Це були як візуально люди поголені, в гарній формі, і як люди в цивільній формі або щось схоже на військове. Із зарощі, бородаті. Тобто це вже були змішані підрозділи. Далі, просуваючись по маршруту, колона попала вже в серйозну засідку. Перша машина була підбита, друга пошкоджена, БМП. Зав'язався бій. Автомобілі, автобуси і легкоброньовані об'єкти почали рухатись на розворот. І я особисто просувався в связній машині БТР-80. Вона не має ніякого озброєння. Так ми посадками, оврагами, ярчиками нам вдалося вийти на швидкості вже і доїхати до населеного пункту Нова Екатеринівка. Десь перед Новою Екатеринівкою в нас щось попало в машину. Здійснювався вплив стрілецької зброї на техніку всю дорогу. Я відчував, як з правого флангу, з правого боку автомобіля були влучення і крупнішого калібру, і меншого, ну, по звуку відчутно. Але це не завдавало великої шкоди БТРу. А вже потім щось трапило, вибух був. Я не можу сказати, з чого це був вистріл. Пройшовся удар в передню частину, якраз де я перебував, і під ніжчем щось взірвалося. Якби це була міна, БТР б не було, і я б тут би не сидів. Якби була піхотна міна, я б її не відчув. Щось, я так розумію, якийсь був постріл з противотанкового засобу, який зрикошетив від землі. Тобто основну силу прийняла земля, а вже потім остаточним і вторичним осколком, так називаємо, мені пошкодило ліву гамілку. Машина втратила керування і вже на інерції вже заїхала в сам населений пункт. Там я спостерігав вже багато бійців, які зайняли оборону кругову. По населеному пункту здійснювався вплив артилерії мінометної. Через деякий час представники місцевої влади звернулись до нас з таким проханням, можна сказати, що нам треба або покинути населений пункт,
або здатися росіянам, тому що росіяни обіцяли нас вибивати, поки не знищать всі будівлі в цьому селі. Хлопці, які були сміливіші і не були поранені, зі зброєю в руках, оврагами, річками, каналами їм вдалося вийти там кукурузами, соняшниками. Більшість поранених або підірваних морально були вимушені здатися. Хто не міг ходити, таких як я особисто, мене завезли туди на прицепі від легкового автомобіля. Це була регулярна російська армія. Це було видно і по формі одягу, і по тим сухим продуктам, які нам давали. Вони ж нам давали продукти. По тій дисципліні, це вже по зовнішньому вигляду, навіть по акценту, по говору, це було чути, що це не можна сказати, що це русскоязичні українці, ні в якому разі. Акцент такий пітерський. Там знаходились хлопці з такими чертами обличчя чукотськими, чи як такого зауральського, з такими рисами. Це однозначно були росіяни. Там ми перебули ніч. Наступний день приїхали дві вантажівки з полоненими і з пораненими нашими бійцями на цю позицію. Нас всіх відфільтрували, хто був поранений, залишили на цій позиції. Хто був неушкоджений, погрузили назад вантажні автомобілі або мав незначні поранення. Їх повезли в подальшому, їх знімав там Захарченко, вроді, там я їх спостерігав вже тих людей. А нас інших приїхала з колона медичних автомобілів і вивезла з зони бойових дій. Чи могли ми там ще залишатися? Ну, звичайно, могли б, але які втрати були б для нас, я не можу сказати, чи це було б менші втрати, чим ми виходили. Важкого озброєння в нас практично не було, верніше, боєприпасів до них не було, до бойових машин піхоти, ніякого запасу не було. 500 вистрілів БМП вистачало на 20 хвилин бою, і поповнити їх було вже нічим. Залишаючись там, можливо, на сьогоднішній день, аналізуючи, я розумію, що, мабуть, іншого варіанту, той, який трапився, не було. По-різному люди сприйняли це. Великі втрати, звичайно. Багато людського горя. Вже ті хлопці, які приходили пізніше, вже більш з розумінням розуміли, усвідомлювали, куди вони йдуть, які можуть бути наслідки.